Сьогодні зранку ми зустрілись з міським головою, щоб дізнатись новини з коронавірусного фронту Славутича. Ми продовжуємо жити в стані надзвичайної ситуації, викликаної розповсюдженням цього вірусу в усьому світі, в Україні зокрема. Посилили заходи безпеки, обмежувальні заходи. Сьогодні магазини працюють в режимі один відвідувач на 10 квадратних метрів. Саме через це призупинено роботу ринків, тому що там ми не можемо проконтролювати людей, як вони переміщуються, наскільки вони близько один до одного. Зупинено рух міжміського транспорту, і ми забезпечимо перевезення працівників критичної інфраструктури міста транспортом з особливими дозволами. Дозволено рух на легковому автотранспорті, але я закликаю обмежитись від цих поїздок за межі міста. За межі міста ми розглядаємо можливість обмеження в'їзду-виїзду в місто, принаймні з метою моніторингу і скринінгу тих, хто в'їжджає в місто, виїжджає з міста, щоб їх моніторити. Звертаюсь до всіх, хто приїхав за кордону, чи з відпочинку, чи з відрядження, можливо, ви були на заробітках. Сидіть вдома, будь ласка, зробіть собі карантин 14 днів без виходу на вулицю. Запропонуйте своїм близьким, рідним, щоб вони вас забезпечували продуктами харчування, ліками, якщо це необхідно. Обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю, щоб він знав про ваш стан, щоб ми моніторили, в якому стані ви знаходитесь. Якщо ви знаєте таких людей, які повернулись за кордону, повідомте про це свого сімейного лікаря. Ми через систему первинної медицини знайдемо цю людину і будемо моніторити її стан, щоб не було розповсюдження в Славутичі. Сьогодні головна задача наша – забезпечити лікарів всім необхідним, щоб вони були в безпеці. Закуплено більше сотні спеціальних костюмів. Ми отримали звичайних масок 5 тисяч штук для наших лікарів від Міністерства охорони здоров'я. Чекаємо 26-го, це вже післязавтра, очікується поставка з тестів для визначення цієї недуги. Але на сьогодні ми не маємо навіть підстав когось тестувати, тому що всі ті хворі, які перебувають на лікуванні, не мають достатньої кількості симптомів, щоб визначити, що це може бути загроза коронавірусу. Ми можемо уберегтись від цього. Разом з тим, до мене часто звертаються останнім часом наші бізнесмени, не просто бізнесмени, а пересічні люди, чим ми можемо допомогти. Ми не стали створювати якісь фонди, чи казати, ось вам рахунок міста. Лікарня відкрила рахунок для отримання таких коштів. У нас вистачає коштів, які ми виділили з міського бюджету. Ми передбачили і в резервному фонді кошти, і на закупівлю обладнання, які можуть бути перерозподілені. Але кошти ніколи не бувають зайвими. Цей рахунок є в доступі в соціальних мережах, на сайті міської ради. Повірте мені, кожна копієчка на цьому рахунку буде під контролем. Щодня ми будемо інформувати, скільки коштів надійшло і куди вони витрачені. Допомога, ще раз повторю, не може бути зайвою і лишньою. Крім того, навіть бізнес, який не є в Славутичі, але має тісні зв'язки з Чорнобильською зоною, запропонував свою допомогу, і вони також працюють над тим, що нам необхідно. А це засоби індивідуального захисту лікарів, маски, спеціальні маски, рукавички, окуляри, костюми, апарати штучної вентиляції легенів. Ми маємо таких три. Плануємо, що ще один у нас з'явиться, тому працюємо саме в цьому напрямку. Будь ласка, долучайтесь, допомагайте, але найголовніша допомога, коли ми всі будемо витримувати режим карантину. Сидіти вдома, не виходити за межі своєї оселі, не спілкуватись, навіть якщо ви виходите подихати свіжим повітрям, з іншими людьми. Тримайте дистанцію, будь ласка. Допоможіть літнім людям, щоб вони не йшли сплачувати, наприклад, комунальні платежі. Ми знаємо, що ви дуже відповідальні, що ви не можете допустити, щоб у вас була якась заборгованість. Але потерпіть, будь ласка. Якщо ви не можете це зробити в онлайн і вам нема кому допомогти, почекайте. Ваше здоров'я для нас важливіше. Ті люди, які є самотніми, які не можуть забезпечити себе, звертайте до соціальних служб. Є телефон гарячої лінії, нашої лікарні, гарячої лінії соціальних служб і управління соціального захисту. Якщо ви маєте таких родичів, а проживаєте за межами Славутича, звертайтесь, ми забезпечимо їх всім необхідним – ліками, продуктами і візьмемо під контроль їх життя. Залишайтесь в спокої. Не треба панікувати, але не треба легковажно до цього відноситись. Дуже добре, що славутичани це розуміють. Я бачу, як стоять черги перед магазином, на відстані один від одного. Так і треба діяти. Разом ми можемо перемогти це все. Разом ми точно переможемо. Всім здоров'я, бережіть себе. Все буде добре.